то є кращий ранковий пейзаж 3 липня. О, ось вона. Та що тут на екрані? Правильно. Велике мокре місце. Хто лишив? Зараз подивимось. Вечір з 2 на 3 липня виявлена хробача консерва. Та не одна виявлена. Три їх тут у посадочці. Досить далекий хробачий тил. Тож стоять вони тут практично їблуючи. Займемося відразу. А вон ще одна короста хробача. Звертаємо увагу на цей заїздик. Сховали у посадочці. Вважається, що безпечно. Добре. Працюємо. Ось тут її краще видно. Такий часто використовуваний заїздик. Тайничка у зеленці. Ну то класика, вони тут всі так ховаються. Наступила ніч. Працює бомбер Р-18 та Хівмадяра. Таких сьогодні бехи буде захоронено 3, але поки спостерігаємо за першою. Обережно падає бімба. Полетіла. Баба! Непогано. Непогано. Але треба закріпити. Полетіла бімба. Джага-джага! Ото добре. То є добре. Зараз лише розгоритися і подивитися, що з того лишиться. На таке, звісно, варто дивитися уповільнено. Падабум! Ауєнчик! Що там на раночок? Додатковий проліт показав, що дивитися тут вже особливо нема на що. Очевидно, спрацював боєкомплект на борту бехи, і вона сама себе досамоліквідувала. Але то точно варто подивитися зранку. Добре розлетілося, хробаччо. Добре. Дивимось далі. Що ми бачимо зраночку? Це що у нас? Кабіна. Ось. А ось це основа. Все, що лишилося від хробачої бехи. Ну та й непогано. Цю вже точно не відновлять. Да? Робаки. То є кращий ранковий пейзаж 3 липня. О, ось вона. Але роботи ще купа. Ходім працювати. Вужиком. Башеньку то знесло. Уважно передивляючись відео, побачили момент детонації. От воно шандарахнуло. Боєкомплект гепнув на ті бесі забитій. Таким грибочком виглядало. Але йдім до інших.
Ось наша дорога, а ось наш наступний храбак у посадці. Відпрацьовуємо негайно. Видно вам так собі, а нам зерки чудово. Обережно падає бімба. Полетів перший. Ай, прикро, прикро, поряд, нічого. Будемо допрацьовувати. Беха вже нікуди не дінеться. Обережно падає бімба. А оце бінго. Джага-джага. Оце нормуль. Зараз повторимо уповільнено, але ось. От така. Та то не дірка, ні. Дупло. У. Тепер вже колишній хробачій бесі. Перший не буду повторювати уповільнено, зразу другий. Джага-джага, мазафака. То є другий і останній. Для цієї бехи третій використовувати шкода. Така симпатична утворилася площина хробача. Йдемо далі. Так виглядає хробаче подавлення. Третя беха спалена, показати важко. Вон полетіла бімба. За те, що терпите, покажу вам ще й четверту беху. Вон там бадабумного, вон друга бімба. Не пам'ятаю, була тут чи друга, чи третя. Це сьогодні вночі третя хробача беха. Здовж відомої нам дороги у посадці. Беха йок. Але під подавленням хробачих ребів картинка зіпсута. За це вам показую бонус номер 4. Не ображайтеся. Показувати є що, але нема коли. Полетіла бімба. Падабум! Ще одна беха захромала. Мушу бігти, нема часу фільмуванням займатися. Давай ще одну. Полетіла бімба. Обережно. Не обіцяла повернутись. Та й джага-джага. Та й давайте так, по-коротенькому. І ця беха вже зовсім не буде воювати. А я за пару днів повернуся до вас. Ой, ще й третя полетіла. Ай, третя не взірвалася. Ну, нічого страшного, зараз трохи ближче побачимо. За пару днів повернуся до вас. От таке величезне. От таке симпатичне дупло утворилося. Вибачайте за екстра фільмування. Обіцяю, за пару днів повернуся дуже з цікавими новинами. Очі та жало.